В прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергеєва. Сьогодні у випуску. 21 тисяча одеситів зможе обслуговуватися у новому центрі первинної медико-санітарної допомоги, що на Давида Ойстраха. Закуплені дерматоскопи, отоскопи, офтальмоскопи, пульсоксиметри, електрокардіографи в кожному кабінеті, автоматизовані всі робочі місця. На вулиці Рішельєвська з'явилася виділена смуга для громадського транспорту. Это, конечно, удобно будет для людей, но если нормально будут водители сознательные, которых очень мало, будет нормально ставить машину. Вот если этих машин не будет, то маршрутка будет сделать ехать здесь, не будет никому мешать. В Одесі на вулиці Давида Ойстраха 7 відкрили новий центр первинно-медико-санітарної допомоги, на базі якого знаходяться дві амбулаторії. Медустанова обслуговує майже 21 тисячу містян і знаходиться на території одного з відділень Укрпошти. На її відкриття з міського бюджету було виділено 16 мільйонів гривень. Та майже 1,5 мільйона пішло на закупівлю меблі та медобладнання. Подробиці розкаже Сергій Козачинський. Ірина Вовк записалася на прийом до сімейного лікаря, аби отримати лікарняний лист на роботу. Зробила це у тільки на відкритому центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 28, що на вулиці Ойстраха. Дуже шикарно, краще, ніж те, що було предыдущим в той поліклініці. Центр складається з двох амбулаторій. З'явився він на території одного з відділень Укрпошти. Мова йде про приміщення площею 400 квадратів, які поштарі не використовували. Привели в порядок не только помещение, но и коммуникации. Здесь были сети, так сказать, неэксплуатируемые. И здесь полностью, начиная с сетей, с канализации, с электроосвещения, все привели в согласно с НИПом. Плюс есть еще глюкометры, которыми мы измеряем сахар в крови сейчас же. Сімейний лікар Іван Паніот продемонстрував лікарський набір. Завдяки йому, розповів, можна оперативно встановити діагноз пацієнтові. Подібні набори отримали всі сімейні лікарі, які працюють на базі тутешнього центру. Є отоскопи і дерматоскопи. Тобто, якщо є якісь воспалительні процеси на кожі, любого характеру, воспалительні процеси, вірусні етіології, можна навіть одразу ісключити острою патологію. Згідно матеріально-технічного оснащення, центр первинної медико-санітарної допомоги номер 28 нині укомплектований у повному обсязі. Загальна вартість придбаних меблів та медобладнання у цій установі склала 1,4 мільйона гривень. Про це повідомив його керівник Анатолій Стоянов. Закуплені дерматоскопи, отоскопи, офтальмоскопи, пульсоксиметри, електрокардіографи в кожному кабінеті, автоматизовані всі робочі місця. Причем автоматизировано таким образом, что имеется компьютер как у врача и компьютер у медицинской сестры. Новий центр, де знаходяться друга та четверта амбулаторії, обслуговує 21 тисячу містян. Дві третини з них підписали декларацію з місцевими сімейними лікарями. Сергій Козачинський, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса. У судовому засіданні по справі співвласника готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного оголосили перерву до 21 листопада. Нагадаємо, 15 жовтня Київський райсуд продовжив термін тримання Чорного під вартою на 60 діб. Сторона захисту оскаржує це рішення. Розгляд апеляції почався із запізненням. Адвокати Вадима Чорного подали клопотання про відвід прокурора Євгена Антощука. Підозрюваний мотивував це рішення таким чином. Прокурор Антощук зажав в углу пострадавшу, яка нецензурним образом виражала своє бажання поскорее відсюди уїхати і требувала уїхати на вокзал, на що прокурор Антощук, по словам Штефана, посадив її в машину і уговорив, посадив її в машину. Як ми бачимо, уговори возмели своє дійство. Це неприкрите давлення на потерпевшого. Ці думки підозрювано, вони є припущені і орієнтуються лише на тому, що безпосередньо підозрюваний Чорний та сторона захисту бажає вже декілька разів
використовував свої працівні права щодо відводу мене складу. Це по-перше. Щодо потерпілих, тим паче, що потерпіла Лебедєва, вона присутня у судовому засіданні, і ці питання вона може, якщо є, пояснити, чи було так чи ні. Судді відмовили адвокатам підозрюваного та залишили клопотання про відвід прокурора без розгляду. В результаті судді оголосили перерву у судовому засіданні до 21 листопада. Нагадаємо, 17 серпня близько 1 години 30 хвилин ночі в готелі «Токіо Стар», що на водопровідній 1, сталася пожежа. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинуло 9 людей. 10 отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу. Порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. В Одесі на вулиці Рішельєвська від Грецької до Пантелеймонівської підготовлена виділена смуга для громадського транспорту. Вона почне функціонувати 28 листопада. Зараз комунальники встановили відповідні дорожні знаки. На них вказано, що крайня права смуга призначена виключно для руху громадського транспорту. Так виглядала вулиця Рішельєвська станом на 13-ту годину. Розмітку на дорогу нанесли та встановили дорожні знаки із позначенням, що смуга призначена виключно для руху громадського транспорту. Функціонувати вона не почала, по ній може пересуватися увесь транспорт. Водії розповіли, як вони ставляться до майбутнього нововведення. Моє мнение, это, конечно, удобно будет для людей, но если нормально будут водители сознательные, которых очень мало, будет нормально ставить машины. Вот если этих машин не будет, то маршрутка будет сделать ехать здесь, не будет никому мешать. И это будет для маршрутчиков нормально, и для водителей это очень хорошее решение. Нормально, вот в прошлый раз вот они вот за ночь вот это вот сбабахнули. Все равно они ездят. По цій полосі вони їздять, як захочуть, так і будуть їздити. Про те, як працюватиме смуга для пасажирського транспорту, повідомив заступник начальника управління розвитку транспортної інфраструктури Одеської міської ради Сергій Щербань. У нас є договоренность з патрульною поліцією о том, що движение по виділеній полосі частного транспорту буде контролювати патрульна поліція. Весь транспорт, который будет там стоять, будут контролироваться нашими инспекторами с паркования. Мы выделяем один экипаж, который будет работать по этой улице. Дальше мы будем смотреть Киевский, смотреть Суворовский район. Так как я говорил вот в презентации, мы подумали о Николаевской дороге, чтобы там сделать дополнительную реверсивную полосу. Юлія Мельничук, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, що прес-секретарка патрульної поліції Алла Марченко у коментарі кореспондентам Суспільного розповіла, що слідкувати за рухом по цій смузі поліцейські будуть у звичайному режимі і виїжджатимуть на місце події, коли будуть порушення правил дорожнього руху. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Наталя Сергєєва. Завтра вранці чекайте на мою колегу Ксенію Процепову, яка познайомить вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.